Вітаю, подруги, будь ласка, записуй такі історичні моменти. Я записав, Рідь, я все записав, все затято повністю. Все, ти золото, давай працюй. Пряме, він димиться. Продаємо? Дими, сядьте, я хлопці, його перестати, сучилка цього. Was that just one vehicle right there? Yeah, he goes straight to the vehicle, man. Nice. Well, I think there's enough to do it. What else?